Керівники підприємств і державних установ стверджують, перебільшена увага з боку органів контролю та правоохорони заважає працювати. Аж надто часто стражі порядку навідуються з перевірками. Наприклад, деревообробне підприємство на Рахівщині з жовтня 2010-го і до квітня 2012-го перевіряли 29 разів, тобто в середньому двічі на місяць гальмували роботу заводу. От не можу сказати, що я хоч одна якась структура, яка нас обминула своєю увагою. Відділ земельних ресурсів оштрафував, вже не пам'ятаю за що, тому що вони навіть на перевірку до нас не прийшли. Коли ми оскаржили їхній протокол, пообіцяли закатати мене в асфальт. Ну, чекаю, значить, рішення суду. Коли ми цю справу оскаржували в суді, суддя визнав, ну, протокол нам прийшов через 12 днів після винесення, тобто 10-денний термін ми пропустили стосовно оскарження. От, суддя вирішила, що, ну, такий... Це не є поважна причина. Випадки, так би мовити, відстоювання закону злочинними методами не поодинокі. Дуже часто фіскальні органи є заручниками законодавства. Тут фермери казали про 28 перевірок. Я одного разу за два тижні пережила особисто, я 32 перевірки. І влаштували мені ні якісь заказчики, ні прокуратура, ніхто абсолютно. Влаштували мені одна людина на підставі закону про звернення громадян. І ніхто, жодна структура не могла по закону про звернення громадян не відреагувати на ці скарги. Якщо ж одним підприємцям стає сили боротися зі своїми потенційними захисниками, інші змушені приймати непопулярні рішення, скорочувати штат працівників, обсяги виробництва тощо. Ті противоправні дії правоохоронних і контролюючих органів, які відбуваються останнє час, вимушують Єврокар розглядати в настоящий момент вопросы сокращения производства, перехода на импорт готовых автомобилей и, возможно, в другом регионе Украины. За словами більшості доповідачів, зросла не тільки кількість перевірок, а й різночинних запитів, особливо на адресу представників держустанов, находить усе більше. Всі ці запити можна пережити, та коли представники УБЕЗ виявляють надмірну активність, а саме втручаються в роботу комісії під час здійснення контрольних обмірів на об'єктах в період планової ревізії КРУ. Така активність в окремих випадках приводила до пошкодження конструктиву по роботах, які носять прихований характер. Із цього приводу неодноразово були конфлікти між представниками УБЕЗу та управління капітального будівництва. Доходило до випадків, коли представники УБЕЗу вимагали подавати щомісячну звітність про використання бюджетних коштів, що не передбачено жодним нормативним документом. На адресу ж очільника краю та його заступників торік надійшло більше 20 запитів, а от тільки за 5 місяців цього року вже понад 40. Численні копіювання документів і підтверджуючих матеріалів, договорів та актів, а їх по кожному об'єкту близько 1000 аркушів, а то й більше, призводять до значної втрати бюджетних коштів, виділених для забезпечення матеріально-технічної бази бюджетних установ, та шкодить ефективному виконанню посадових обов'язків керівників та працівників державних адміністрацій, установ і організацій. Представники органів контролю та охорони запевняють у протилежному. Мовляв, у 2011 році здійснили вдвічі менше перевірок, аніж у 2009-му. Та й перші цьогорічні показники відшкодування ПДВ вважають втішними. І усе ж голова краю закликав правоохоронців більш кваліфіковано виконувати свої обов'язки та не перевищувати службових повноважень.